Cześć, mam na imię Julia. I mówię teraz w imieniu tych, które nie dali rady powiedzieć nawet parę słów. Doświadczyli za dużo. Brakuje im sił. Od takich dźwięków budzi się moja rodzina przez ostatnie kilka miesięcy. W sumie wszystkie rodziny Ukrainy. Boję się myśleć, jak się budzą ludzie w Mariupolu. Czy śpią w ogóle? Czy mają co jeść? Czy mają co pić? Czy dzieci nie siedzą teraz obok swoich zmarłych rodziców? I czy te młode 14-letnie dziewczyny kiedyś będą mogły zaufać mężczyznom? Zdjęcia z Buczy są przerażające. Ale jeszcze nie widzieliście Mariupola. Знаете, что мне принес ваш русский мир? Смерть близких и родных. Смерть друзей. Расхуяренный город, разрушенный дом. Мне пришлось выехать из родного Мариуполя и начать свою жизнь с чистого листа. Мне приходилось в подвалах делать перевязки раненым людям, добывать еду для маленьких детей, которые сидели рядом, и им нечего было кушать. Мне приходилось голыми руками хоронить людей и друзей, которых я не смогла спасти. Я выбралась. И свою жизнь я обещаю посвятить помощи людям. Неважно, в каком. Сестру убили с чоловіком. Я не могу. Ну, от по этой улице прям. Мы поховали их так, я кажу, як собак позаривали. Не по-людськи все це. Ой. Ми сиділи в підвалі, а біля нас снаряд розірвався. Я вже посилала всім смски, що я прощаюся і взагалі. Ой, це дуже важко, я не можу. Війна, це дуже важко, ви пробачте. Мене звуть Олександра, я лікар-інтерний з Запоріжжя. Наразі наша область приймає дуже багато людей, які вимушено покинули свої домівки, яких вони не хотіли покидати. Вони кожного дня розповідають історії, від яких стає моторошно. Наразі не всі фірми пішли з країни-агресора, одна з яких – Ашан. Купуючи кожного разу там, що вам здається необхідним, що вам потрібно, продукти, засоби гігієни, тощо, ви підтримуєте країну-агресора. Не з Запоріжжя. Зараз я записую це відео, а в нас лунає чергова сирена. Зараз ніч на дворі, 10 година вечора. А ми не спимо. Со сторони Василівки це. Я чую ці звуки кожен божий день, і день, і вночі. Просто щоб трошки, як кажуть, закалки ще старий, а от пенсіонерам це дуже-дуже тяжко переносити. Нормально. Я вам кажу, що збираємося на виїзд. Доброго дня, мене звати Купових Олександра Ігорівна. Зараз я знаходжуся у місті Київ. В принципі, ми живемо у місті Київ. Півтора місяці нам прийшлося жити на Западній Україні і тікати з міста, тому що у Києві були дуже активні бої та бомбили максимально місто. Зараз ми повернулися, але щодня ми чуємо сирени, щодня ми живемо з
відчуттям того, що немає безпеки. Кожного дня в Києві десь щось підривають. Наше життя змінилося повністю. Ми втратили роботу, заробіток, спокій. І не знаємо, як жити далі. І чи ми будемо жити далі. Я прошу усіх небайдужих відмовитися від покупок у магазинах, які залишилися працювати в Росії. Це Ашан, Леруа Мерлен і так далі. Тому що ці магазини підтримують агресора, який в Києві, в Україні, в Маріуполі, в Харкові забирають життя невинних людей. Ми хочемо жити мирно, ми хочемо жити гарно. І мій син не хоче більше тікати з дому. Якби читаємо в інтернеті все, за Гуляйполе даже ніхто не вспоминає. Там всі города, а Гуляйполе, розумієш, що вони, розумієте, стріляли, хто зна куди. Вони просто стріляли по домам, по людям. Виїхати теж ми не маємо змоги. У мене мама 89 років сидить в підвалі. Я ніяк не можу нікуди вивезти. Це тільки можна було раніше в кінах побачити. За що ми пострадали? За мужа. Ми ще не знаємо, звісно, що буде далі. Ми не знаємо. Їй 90 років. Куди її потягну? Вона і так еле ходить. Ми держимося. І бабушку, я казала, мама, я вас до 100 років дотягаю. Клянусь. Уважаемые люди мира, к вам обращается пенсионерка Украины 1936 года рождения Елена Дмитриевна. Хочу вам сообщить следующее. Солдаты Адольфа Гитлера угощали детей конфетами, а солдаты Путина Гитлера убивают, насилуют и детей, и взрослое население. Мне надо было проехать всю Украину, чтобы спастись от ракет Путина. Поэтому прошу вас, не покупайте товары Леруа Мерлен и Ашан, налоги от которых идут на покупку оружия для уничтожения Украины. Привет. Я Сергей, и я с Киева. Война изменила все в моем жизни. Я зараз в Києві і буду залишатись тут. Будь ласка, люди, які купують і фінансують Росію, компанії, які працюють з Росією, припиніть це робити. Не корміть агресора, не корміть війну і окупантів. Тому що сьогодні вони в нас, а завтра вони прийдуть до вас. Кравчині, котрі раніше шили ранці для школярів, роблять сам жилет. Кожен працює на волонтерських засадах. Робота не зупиняється навіть на свята. Так, свято весни, 8 березня, працівниці відзначали у своєму дружньому колективі. Вітаю, мене звати Алла, я з міста Дніпро. Моє життя і моєї родини ніколи не буде таким, як було раніше. Ми ніколи не забудемо те, що зараз відбувається. Наші серця розбиті, ми плачемо, ми всі плачемо, всі. Я прошу всіх, хто ходить ще в Ашан, Леруа, Мерлін, будь ласка, не скупляйтесь там, не купляйте нічого зараз. Вони на даний момент підтримують Росію. Мене звати Марина. Я народилася в прекрасному місті Турка, що на Львівщині. Ще наразі я проживаю в красивому місті Канів. Як і для кожного українця, війна прийшла вже в наше життя зовсім зненацька, і це невимовний біль. Невимовний біль за кожного українця, за кожну вбиту дитину, за наших героїв.
я хочу звернутися до кожної людини, щоб ви ні в якому разі не купували продукцію, товар і речі фірм-агресорів, таких як Ашан і Лерон Мерлін. Будь ласка, не виступайте спонсором цих фірм. Слава Україні! Прошу, не перерзуй свою відповідальність на інших. Виберіть сьогодні інший склеп. Не Ашан, не Леруа Мерлін. І вже завтра отримаємо звітянство. Wiem, że chciałbyś w tą sobotę pojrzeć sobie w ciepłym łóżku, może obejrzeć swój ulubiony film, ale potrzebujemy twojego wsparcia. Więc proszę, przychodź na protest.